Вітаю! Розглянемо декілька виразів зі степенями, що містять дію ділення. Нехай нам потрібно обчислити, чому дорівнює 5 у шостому степені поділити на 5 у квадраті. Ми можемо вчинити двома способами. Можемо згадати визначення степеня та сказати, що це також дорівнює добутку чого? 5 помножити на 5 помножити на 5. Помножити на 5, помножити на 5 і помножити на 5. У чисельнику ми записали добуток 6 п'ятірок. А 5 у квадраті – це всього-навсього 5 помножити на 5. Отже, в знаменнику записуємо 5 помножити на 5. А як спрощувати дроби, ми знаємо. Ми можемо поділити чисельник і знаменник цього дробу на 1 п'ятірку, тобто скоротити цей дріб на 5. Тоді ось цих п'ятірок вже не буде. І ми можемо скоротити ще на 1 п'ятірку. Ось цих двох п'ятірок також вже не буде. І що у нас в результаті залишиться? Залишиться 5 помножити на 5 помножити на 5 помножити на 5 і поділити все це на одиницю. Або ж ми можемо сказати, що це просто 5 у четвертому степені. А тепер давайте уважно подивимося, що тут відбувається. Спочатку у чисельнику було 6 п'ятірок, добуток 6 п'ятірок. І можна сказати, ми забрали дві п'ятірки, що в знаменнику, у цих шести п'ятірок, що в чисельнику. Отже, ми можемо записати, що це дорівнює 5 у степені 6 мінус 2. Ми віднімаємо показник степеня в знаменнику від показника степеня в чисельнику. А тепер давайте згадувати, як же це все пов'язано з множенням. Нехай нам потрібно 5 у шостому степені помножити на 5 у другому. На минулому уроці ми з'ясували, що це має дорівнювати 5 у степені 6 плюс 2. Це ще одна властивість степенів. Проте скоро ви побачите, що насправді можна ці дві властивості об'єднати в одну. Ці дві властивості як дві сторони однієї медалі. У цьому ви переконаєтеся, коли ознайомитеся з поняттям степеня з від'ємним показником. Тільки-но ми з'ясували, що 5 у шостому степені поділити на 5 у другому дорівнює 5 у степені 6 мінус 2, тобто 5 у четвертому степені. А 5 у шостому степені помножити на 5 у другому дорівнює 5 у восьмому степені. Коли ми перемножуємо степені з однаковою основою, то ми додаємо показники степенів. Коли ж ми ділимо степені з однаковою основою, то показник степеня в знаменнику ми віднімаємо від показника степеня в чисельнику. Розглянемо декілька прикладів. Чому дорівнює 6 у сьомому степені поділити на 6 у кубі? Ми можемо скористатися ось цією властивістю. Це дорівнюватиме 6 у степені 7 мінус 3. А це те саме, що і 6 у четвертому степені. Можете записати степені у вигляді добутків якось тут і переконатися, що цей вираз насправді дорівнює 6 у четвертому степені. А тепер розглянемо дещо цікаве. Трохи забіжимо наперед. Цю тему ми розглядатимемо на наступному уроці. Нехай нам потрібно 3 у четвертому степені поділити на 3 у десятому. Якщо ж ми знову-таки скористаємося визначенням степеня, то цей вираз ми також можемо записати як 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3. І усе це ділиться на 3 помножити на 3, на 3, на 3, на 3, на 3, на 3. Зараз порахую, скільки тут трійок я вже написала, усього їх має бути 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер давайте спростимо цей вираз. Ось ці трійки скорочуються, ось ці і ось ці також скорочуються. У результаті в нас залишається одиниця поділена на 1, 2, 3, 4, 5, 6 трійок. Отже, це буде одиниця поділити на 3 у шостому степені, вірно? Адже ми ділимо одиницю на добуток 6 трійок. А якщо ми застосуємо властивість, яку щойно розглянули, то це дорівнюватиме 3 у степені 4 мінус 10. А чому дорівнює 4 мінус 10? Це буде від'ємне число. Це дорівнюватиме 3 у мінус 6 степені. Отже, виходить, що скориставшись властивістю, ми отримали 3 у мінус 6 степені.
а скориставшись визначенням степеня, отримали одиницю, поділену на 3 у шостому степені. І насправді вражає те, що це абсолютно рівнозначні вирази. Ось тепер ви вже трохи знаєте про те, як піднести число до степеня з від'ємним показником. 3 у мінус шостому степені дорівнює одиниці поділити на 3 у шостому степені. Детальніше про це ми поговоримо на наступному уроці. Але я хочу, щоб ви знали, число у степені з від'ємним показником дорівнює одиниці поділити на це число у цьому ж самому степені, але вже з додатним показником. А у степені мінус b дорівнює одиниці поділити на а у степені b. Ось таке визначення степеня з від'ємним показником ми щойно вивели. І також давайте запишемо властивість, яку ми розглядали. А у степені b поділити на а у степені c дорівнює а у степені b мінус c. Це ще одна властивість степенів. А тепер, маючи ті знання, що ви отримали на минулому і на цьому уроці, давайте розв'яжемо декілька складніших прикладів. Нехай нам потрібно спростити значення ось такого виразу. А у третьому степені помножене на b у четвертому степені поділити на а у квадраті помножене на b. І все це підноситься до третього степеня. Що ж, застосуємо властивість, яку ми розглянули на початку уроку, щоб спростити вираз у дужках. Це дорівнюватиме а у кубі поділити на а у квадраті, це те саме, що і а у степені 3 мінус 2, тобто просто а. Запишемо, що це буде а, вірно? А у кубі поділити на а у квадраті ми можемо подати у вигляді виразу а помножене на а помножене на а поділити на а помножене на а. І після скорочення залишиться одна а, все вірно. А тепер розберемося зі змінною b. b у четвертому степені поділити на b дорівнюватиме b у кубі. b – це ніщо інше, як b у першому, а 4 мінус 1 – це 3. І усе це, ставимо тут дужки, підноситься до третього степеня, до куба. Цей третій степінь – це ось цей третій степінь. Давайте я наведу одним і тим самим кольором. Так, тепер все зрозуміло. Ось ця а – це а у третьому розділити на а у квадраті. Ну, а тепер черга за іншою властивістю степенів. Згадуйте, щоб піднести добуток до степеня, потрібно кожен з множників піднести до степеня. Отже, це буде а у третьому степені помножити на b у кубі і ще раз у кубі. А це дорівнює а у третьому степені помножити на b у степені 3 помножити на 3. Ще одна властивість, так? Тобто помножити на b у дев'ятому степені. Ось ми і спростили цей вираз настільки, наскільки це було тільки можливо. Розглянемо ще один подібний приклад. Чим більше прикладів, тим краще. Нехай нам потрібно спростити вираз 25х помножити на y у шостому степені і поділити все це на 20 помножене на y у п'ятому степені і x у квадраті. Ми можемо поміняти місцями множники у знаменнику і розбити вираз на окремі дроби. Ми можемо записати, що це дорівнює 25 поділити на 20, помножити на x поділене на x в квадраті. Цей добуток у знаменнику ми також можемо розглядати як 20 помножити на x у квадраті помножити на y у п'ятім степені. При множенні порядок неважливий, чи не так? Так, і усе це помножити на y у шостому степені поділене на y у п'ятому степені. Що ж, скористаємося властивостями степенів і спростимо ці дроби. 25 поділити на 20. Ми можемо і чисельники знаменок цього дробу поділити на 5. У результаті ми отримаємо 5 четвертих. А чому дорівнює x поділити на x в квадраті? X ми можемо розглядати як x у першому степені, а одиниця мінус 2 – це мінус 1. Отже, цей дріб дорівнюватиме x у мінус першому степені. Або ж це те саме, що й одиниця поділити на x. Ці два вирази абсолютно рівнозначні. Запишемо це як одиниця поділити на x, адже так воно і є насправді. Якщо ми x поділимо на x помножене на x, то отримаємо одиницю поділену на x. І нарешті y у шостому степені поділити на y у п'ятому. Це буде y у степені 6 мінус 5.
тобто y у першому степені або ж просто y. Отже, множимо ще на y. Тепер давайте запишемо це все одним виразом. Це буде 5y поділити на 4x, вірно? Адже це те саме, що y поділити на 1. Ось ми і спростили цей вираз. А наразі все, і до зустрічі на наступному уроці!